Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вам вечора. Пропоную далі подивитись коротко про основні теми випуску. Можливості використання енергозберігаючих технологій в промисловості та побуті могли побачити миколаївці на головній вулиці міста. 12 профільних фірм представили свою продукцію. У Миколаєві стартувала 6-та міжнародна чорноморська благодійна регата «Вітрила Ротарі». Місія запливу – зібрати кошти на розвиток дитячого вітрильного спорту. В Миколаєві на змаганнях «Родинні суперечки» обрали кращу творчу сім'ю. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман здійснив запуск буріння газової свердловини на Щебелинка газвидобування, що на Харківщині. Церемонія запуску відбулася у рамках робочої поїздки прем'єр-міністра до Харківської області. В травні цього року на підприємстві «Щебелинка газвидобування» розпочато модернізацію. Це має допомогти Україні збільшити добичу власного газу, адже починаючи з 2007 і до 2013 років підприємство фактично знищувалось. Сьогодні ми заклали нове буріння свердловини, яка є дуже і дуже необхідною для нашої енергонезалежності. І більше того, як говорять фахівці, мають величезний оптимізм щодо цих запасів газу, які є на цьому родовищі, ми зможемо збільшувати нашу енергонезалежність. Наше завдання на 7 мільярдів кубометрів газу за 5 років наростити власний видобуток. Не платити кошти, валюту для того, щоб імпортувати, а ми маємо виробляти власний український газ, і цей газ має бути нашим. На думку очільника уряду, видобуток власного українського газу значно зміцнить позицію країни у плані енергоефективності та національної безпеки. Зробить нас конкурентними, і саме головне, що ми зможемо тоді достатньо якісно проходити і опалювальні сезони, і взагалі це питання нашої безпеки, як я сказав. Ми будемо підтримувати далі цей рух, ми будемо все робити для того, щоб підтримувати добичу українського газу і стверджувати нашу незалежність. Володимир Гройсман зауважив, що нафтогазовий сектор в Україні завжди був корупційним. І зараз завдання уряду – ліквідувати корупційні схеми, зробити процес видобутку газу абсолютно публічним. Звісно, що ті, хто заробляли на цьому сотні мільйонів доларів і мільярди, я би сказав, вони цим не задоволені. І тому ми будемо мати дуже багато розмов навколо цього. Але хочу підкреслити, уряд, який я очолюю, я особисто, ми докладемо всіх зусиль, щоб Україна була енергонезалежною, енергоефективною, економічно сильною. Прем'єр пообіцяв газовидобувникам всебічну підтримку, кошти, дозволи на розвідку та свободу дій. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. Можливості використання енергозберігаючих технологій в промисловості та побуті могли побачити миколаївці на головній вулиці міста Соборній. Там відбулася профільна виставка. 12 фірм, що займаються розробкою та впровадженням енергозберігаючих технологій, представили свою продукцію. Котли, що працюють на палетах, геліоустановки, вітряки – на сьогодні їхнє використання – це прерогатива не тільки підприємств. Пересічний громадянин може встановити для опалювання будинку енергозберігаючий котел. У мене в руках соломенные пелеты, то есть это то топливо, которым мы можем топить наши котлы. Его огромное преимущество – то, что это все из Николаевской области, это обыкновенная солома, выращенная на поле, и иначе бы она просто, ее бы фермеры сожгли, или бы она сгнила на поле. Так мы ее заставляем полезную работу выполнять, и при этом у нас выбросы СО2 в атмосферу уменьшаются практически до нуля. Те, що паливо виробляють на Миколаївщині – великий плюс. Адже донедавна енергозберігаючі котли, що можна було придбати лише в спеціалізованих магазинах закордонного виробництва, тож і паливо потребували відповідне. Пілети такі ж на вид, але вони дерев'яні, вони по-другому горять. І, звісно, у нас в наших умовах, де у нас повно пшениці, підсолнуха, то, з чого ми робимо, це все. І в результаті виходить, що воно заправляють і не горить, вони там розстраюються, думають, що річ дорога, а не працює. На сьогодні все необхідне устаткування виробляється місцевими фірмами. Отже, використовувати зручно, а також суттєва економія. Це котел пелетний, стальний, розроблений повністю нами, произведений в місті Миколаєві. Ну, повністю все робиться в Миколаєві, крім там деяких речей, покупки автоматики. Вибір енергозберігаючих технологій великий. Пересічному миколаївцю лише потрібно визначитись, що йому зручніше і до вподоби. Олена Міщенко, Наталія Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В
Вже традиційно на початку вересня провели День поля у Миколаївському районі група компаній «Техноторг» та «Південна аграрна експортна компанія». Сільгосптоваровиробникам представили понад 40 зразків сучасної ґрунтообробної та зернозбиральної техніки. Крім аграрів Миколаївщини, на День поля завітали гості з сусідніх Одеської та Херсонської, а також з Дніпропетровської та Черкаської областей. Загалом понад 300 осіб. Учасники урочистого відкриття заходу відзначали, що практично всі галузі вітчизняної економіки перебувають в рецесії. Лише сільське господарство тримається на плаву та розвивається, забезпечує валютні надходження до України. І я хочу подякувати всім вам за те, що саме ви є представниками цієї галузі, саме на ваших плечах, а я можу сказати, сьогодні на наших плечах, і сьогодні відбуваються ті більш-менш позитивні процеси в нашій країні. Аграрна отрасль на сьогодні стала дійсно локомотивом української економіки, і ми гордимося тим, що ми теж участвуємо в цьому процесі, що ми помогаємо повисити ефективність вас, вашого бізнесу і общої економіки нашої держави. Загалом на дні поля було представлено 43 одиниці техніки, в тому числі нові агрегати від європейських виробників. Ми вважаємо, що наші аграрії теж мають право володіти цією технікою і спробувати її, унікальна можливість спробувати її в роботі в полі. Багато машин вже пройшли випробування на полях компанії-співорганізатора заходу. Завдяки нашим партнерам ми в 2016 році купили 10 комбайнів, це X8.80, які на сьогоднішній день намолотили від 2 до 2,5 тисяч гектар, і ми доволі цією технікою. Деякі зразки, наприклад, агрегати італійської фірми Moro Aratri, були на такому заході представлені вперше. Україна – дуже велика країна. І тут ми маємо чудову можливість перевірити, наскільки якісними є наші машини. В Україні ми можемо знайти багато різних типів ґрунтів і побачити, як в різних умовах поводяться італійські плуги та глибокорозпушувачі. Справжнім роялем в кущах і основним сюрпризом став найбільший та найпродуктивніший у світі комбайн виробництва компанії New Holland CR1090. За підсумками минулого року, він був внесений до Книги рекордів Гіннеса після того, як зібрав без малого 800 тонн зерна за 8-годинний робочий день. І комбайн вже определенное время работает в Украине, и мы тоже видим, что комбайн очень производительный. Работает в центральной части Украины, в одном из холдингов, на хорошей урожайности кукуруза. Широкий спектр настроек, он может адаптироваться как под пшеницу средней урожайности и высокой урожайности, так и под кукурузу слабой урожайности и высокой урожайности. Он, в принципе, адаптируемая, настраиваемая машина. Докладніше про цей насичений захід і про актуальність оновлення технічного парку вітчизняних аграріїв у програмі «Південні лани» у вівторок, 13 вересня, початок о 20:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. З початком навчального року в позашкільних закладах в Миколаївському обласному центрі науково-технічної творчості влаштували День відкритих дверей. Педагоги інформували дітей та їх батьків щодо гуртків, творчих об'єднань та можливостей, які надаються в закладі. Обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді є одним з найбільших позашкільних закладів України. Він охоплює широкий спектр напрямків науково-технічної діяльності. Сьогодні в нашому закладі день відкритих дверей. Сьогодні розпочинається новий навчальний рік у всіх позашкільних закладах України, в тому числі і в нашому. Ми розпочинаємо з дня відкритих дверей. Сьогодні ми запросили до нас у гості дітей, їх батьків, педагогів шкіл міста Миколаєва. І показуємо нам свій заклад. У гуртках закладу безкоштовно додаткову освіту здобувають близько тисячі учнів молодшого, середнього та старшого шкільного віку. Навчаючись в гуртках та творчих об'єднаннях, юні миколаївці опановують знання початкового технічного моделювання – судно, авто, авіа та ракетомоделювання, фотолюбительства, комп'ютерних технологій, дизайну тощо. Дитина може самостійно обрати заняття собі по душі. Мені більше просто подобалось, я люблю машини. Мені якось не дуже подобаються кораблі, самоліти. Просто, а ще автомобільний спорт, він буде краще, тому що якщо самоліт упаде, то він зламається, взорветься. А якщо
корабль, то утонет, а модель только может сломать себе что-то. Деякі миколаївці відвідують Центр науково-технічної творчості цілими сім'ями. Сегодня, в день открытых дверей, я уже привела свою младшую дочку, 6-летнюю, которая тоже будет заниматься в кружке юных техников Оксаны Анатольевны. И надеюсь, что тоже будет, как старший брат, заниматься, и ее будет это интересовать. Наразі педагогічний колектив керівників гуртків запрошує учнівську молодь долучитися до науково-технічної творчості, яка сприяє розкриттю і розвитку творчих здібностей. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Кращу творчу родину Миколаївщини обирали в дитячому містечку Казка. Ці своєрідні змагання і назву отримали цікаву – родинні суперечки. В огляді брали участь 20 родинних колективів, які займаються народною художньою творчістю за двома напрямами – вокальним та декоративно-прикладним. Дехто бере участь в таких заходах не вперше. Це родина Слободніченко. Ми не змагаємось, ми просто показуємо, як потрібно берегти родинні цінності. А в наш такий час це дуже-дуже важливо, тому що все відмирає, а родина залишається. І в родині повинні бути ці цінності, які ми передаємо своїм дітям. Сім'я Попушой була запрошена вперше. Номінацію обрали декоративно-прикладне мистецтво. Представили різьблення по дереву та власні малюнки. Поїздка була вдалою. Цей родинний колектив у своїй номінації отримав гран-прі. Щоб сім'я була кріпша, треба щось робити разом. Тому цей конкурс на сьогоднішній момент, мабуть, саме найголовніший для всіх сімей на Україні, щоб сім'ї були кріпкими, здоровими, щирими, згуртованими, і щоб кожен в своїй творчій роботі знаходив підтримку. Організаторами виступили обласний центр народної творчості за сприяння управління культури облдержадміністрації. Метою заходу було збереження та популяризація традиційних жанрів родинної творчості. 25 проєктів, які будуть прославляти наш край. І один із цих проєктів – це родинні суперечки, які говорять про єдність сім'ї, традиції сім'ї, радість сім'ї і розвиток сім'ї. Тому це один із проєктів, який об'єднує всю сім'ю і не тільки родину свою, а й родину нашу, Миколаївську. В нашій області це потрібно безперечно, тому що в місті Миколаєві ми бачимо більш такий сучасний підхід до всіх заходів, але сам колорит, сам фундамент нашої народної творчості, він знаходиться в області. І хотілося б, щоб всі побачили, що область живе. Оцінювання оглядової програми проводило обласне журі. Усі переможці нагороджувались дипломами управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної державної адміністрації та пам'ятними призами. Діти з обмеженими можливостями можуть на рівних проводити час з однолітками. В парку Ліски відкрили унікальний дитячий майданчик «Граємо разом». Та на цьому приємності не закінчились. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» отримало диплом переможця на грантовому конкурсі «Територія Русала». Обидва дитячих майданчики є необхідними для фізичного розвитку та комунікації дітей. Сьогодні у нас в парку Ліски відбувається торжественне відкриття двох дитячих ігрових комплексів. Це перший комплекс для дітей з обмеженими можливостями. Ми вважаємо, що це один із перших і має дуже соціально значимое значення, так як сьогодні ці дітки обмежені, сидять в своїй силі, у своїй нездоровій обстановці, сидять в квартирах, і такої площадки немає. Також ця площадка, ми її назвали «Граю в місті», вона дозволить дітям, які мають обмежені можливості, грати в місті з іншими дітьми і при цьому розвиватися і не чувствувати себе ущемленими. Другий майданчик – дитячий сітковий парк, розрахований на дітей віком від 3 до 10 років. Особливість його полягає в системі страховки. Страховкою безпеки дитини є безперервна сітка, яка убезпечує дітей від травматизму. Також такого роду атракціони допомагають дитині розвивати спритність та сміливість. Це приклад роботи частного бізнесу і муніципальної влади. Це приклад того, як потрібно бути відповідальним, як потрібно підходити городу, не тільки беря з нього ресурси, людей і так далі, але і віддавая йому взамін старіці. Загальна сума фінансування обох проєктів склала близько 150 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Каштановий сквер у Миколаєві на годину перетворився на справжній дитячий майданчик. Тут відбувся традиційний парад карапузів, якими образами дивували, бачили наша знімальна група.
Від яскравих кольорів очі розбігались, як від костюмів казкових героїв. Пірати, пан Коцький. Майданчиком пройшлась і ціла родина суперменів-супердівчат. Здивувала композиція «Український ярмарок». Аби зібрати таких фантазерів, працівникам Палацу творчості та урочистих подій довелось докласти зусиль. Ми шукали через інтернет. Ми дзвонили нашим прошлогоднім карапузам, які приймали участь. Дійсно, сьогодні кілька сімей прийшли, ті, які вони вже сьогодні в інших образах, але вони в прошлому році також участвували. І, в общем-то, по почті циганської, сарафанне радіо теж у нас працює. І ловили ми просто на вулицях. Родина Позняк і виявилась запрошеною випадково. Мы вышли первый раз вообще погулять с ней, ну и приехали сюда на Советскую. Вот, как-то случайно проходили возле зала торжественных событий, да. Ну и нам предложили, мы согласились. Часу на вибір образу було небагато, лише пару днів. Врятувало те, що за освітою мама Олена – модельєр. Це все було створено за один день. Получается, день рождения города, хотела сделать что-то в честь дня рождения города. И мы сделали как бы праздничный торт и написали, вот Николаю 227 лет. До речі, карапуз сім'ї Позняк Евеліна – найменша учасниця параду. Їй 2 тижні. Родина отримала спеціальний приз. А цього разу без подарунків не залишився ніхто. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В миколаївському яхт-клубі знову запрацював турецький фонтан. Реставратори вчасно впорались з ремонтними роботами. Відкриття відбулось у рамках святкування Дня міста. Тож фонтан став ще й подарунком. Намагались встигнути до найголовнішого свята – дня народження Миколаєва. Встигли. Оновлене Спаське джерело зібрало біля себе чимало городян, які висловили щиру подяку меценату, без якого цього б свята не було. Для нього було принципово, щоб фонтан працював. Полтора месяца отдали этой работе. То есть именно мы параллельно с водой. Я когда понял, что вода может быть, я с Андреем проконсультировался с Шинкаренко, тогда мы решили этот проект. Потому что без воды, муляж фонтана – это не фонтан. Півтора місяця тут працювали історики, скульптори та каменотеси. Миколаївців дуже цікавило, що відбувається за будівельним парканом. Інтригою було те, чи зміниться вигляд споруди. Турецький фонтан, Спаське джерело, Султанське джерело – у нього багато назв. Але призначення одне – постачати воду. Облаштував питне джерело ще князь Григорій Потьомкін, коли збудував на цьому місці свій палац. Фонтан практично не змінився з моменту спорудження, проте деякі зміни були. В радянські часи для чогось прилаштували поруччя. Крім того, з часом рівень ґрунту дуже піднявся. Це стало помітно з початком ремонтних робіт. Історики і майстри намагались надати фонтану первісного вигляду, хоча це було непросто. Ми основувалися в основному по фотографіям дореволюційним, тому що самі чертежі, якщо вони існують, то вони існують тільки в Санкт-Петербурзі, в воєнно-морському архіві. Ну, к сожалению, туда теперь попасть будет невозможно. Единственное, о них есть упоминание у Юрия Семеновича Крючкова в качестве ссылок в его документах. Но опять-таки не на фонтан, а просто на комплекс зданий этого дворца. Дана команда пустити воду, фонтан знову ожив, причому ця вода не з міського водогону. Історики знайшли справжнє Спаське джерело, яке давно вважали висохлим. Проклали труби, і миколаївці знову мають можливість насолоджуватись джерельною водою. Турецький фонтан запрацював, з нього йде джерельна вода. Люди з радістю її пробують. І ми теж вирішили нею посмакувати. Дійсно смачна. Відкриття справді вийшло урочистим. Міська влада і городяни сподіваються, що таке свято в яхт-клубі покладе початок цілій низці позитивних змін. Тим більше, що наступного року миколаївському яхт-клубу виповнюється 130 років. В следующем году нашему яхт-клубу будет 130 лет. Уверен, что сегодня здесь присутствуют и народные депутаты, и другие уважаемые люди, которые приложат максимум усилий для того, чтобы мы нашли финансирование, для того, чтобы возобновить былую славу Николаевского яхт-клуба. Сейчас в работе документы, и областной совет выделяет средства для реконструкции баскетбольной площадки. И я думаю, по крайней мере, я точно буду лоббировать тот процесс, чтобы бюджет следующего года хотя бы включили финансирование проектно-сметной документации по реконструкции, собственно, всего комплекса, а дальше будем уже стараться. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
З Миколаївського яхт-клубу стартувала 6-та міжнародна чорноморська благодійна регата «Вітрила Ротарі». Цьогорічна місія запливу – зібрати кошти на розвиток дитячого вітрильного спорту у Миколаєві. Ця регата стала наймасштабнішою, адже в ній брали участь 30 суден. До речі, не тільки українських. Жельбергаво, житель міста Канне, Франція, ходить під вітрилом понад 30 років. На змагання прибув на власній яхті «Топаз». Канський есмен поділяє погляди ротарі-клубу. І тому останні 5 років приходить до Миколаєва, аби брати участь у цій регаті. Ротарі треба допомагати все. Треба ділити гроші, треба ділити... для купить, что надо для детей и для другой. И я люблю такую идею. Как надо говорить, дети – это завтра. Яхта Чорноморського державного університету імені адмірала Макарова «Олюя» вже традиційно є учасником цієї регати. Її капітан Петро Онищенко вже 46 років не розлучається з вітрилами. Я сам з Маріуполя. А теперь возможности там такой нет заниматься. А Николаев – это просто... Это дано Богом для того, чтобы здесь занимались люди парусным спортом. Я считаю, что это просто показатель, то, что люди участвуют и занимаются парусным спортом в городе Николаеве. У Миколаївському яхт-клубі багато людей. І це не дивно, адже до екіпажів суден приєдналися ще й члени клубу «Ротарі» з багатьох міст України. Міжнародному благодійному руху «Ротарі» трохи більше 110 років, Миколаївському – лише 20. Проте він активно сповідує головне гасло клубу – служіння понад особисте. Це наш поклик робити найкраще для людей, робити служіння кожному з вас. Кожного року, окрім основної програми, «Ротарі-клуб» організовує благодійні регати для збору коштів для реалізації тих чи інших проєктів. Одна з перших регат була присвячена боротьбі з дитячим поліоміелітом. А ось останні – збору коштів для дитячої вітрильної школи та загалом розвитку цього виду спорту у Миколаєві. Мы считаем, что парус – это, ну, если хотите, часть бренда города Николаева, часть бренда Николаевской области. Представить себе лиман, букингул без белого паруса, ну, наверное, это невозможно. Поэтому мы считаем важным и принципиальным поддерживать именно детский парусный спорт. За останні кілька років завдяки подібним благодійним заходам вдалося придбати більше 10 суден для дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Діти виростають. Потом приводят в школу своих детей и так далее и тому подобное. Сегодня мы видим картину, когда дедушка с внуком, и дедушка яхтсмен, и внук уже яхтсмен. Поэтому эта традиция, на этом Николаев стоял, он на парусе стоит, поэтому и будет стоять дальше, я надеюсь. Традиційно судна боролися за звання кращого та кубок у своєму класі. Але головне для яхтсменів – гарний настрій та відчуття польоту на вітрилах над водою. Катерина Лисюк, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. У місті відбулася міжнародна виставка собак «Grand Dog Show 2016». Вже не перший рік співорганізатором виступила Південна регіональна академія козацтва. Вже протягом 7 років Незалежна федерація кінології Південного регіону України організовує подібні заходи. Цьогоріч до Миколаєва з'їхались кінологи з різних куточків України задля того, щоб брати участь зі своїми чотирилапими друзями та привітати миколаївців. У нас є вже одна медалька, перший ЦАЦ, і ще дві, і ми станемо чемпіоном України. Як ми готувалися? Ми готувалися самі, я займаюся нею сама, присвячаю їй багато уваги, ми з нею бігаємо кожне утро. До складу журі були запрошені експерти міжнародної категорії з міста Харкова та Дніпра. За словами організатора конкурсу Олександра Воєводіна, брати участь у конкурсі має змогу кожна собака. Потрібна лише родослівна. Якщо її немає, то паспорт тварини та картку щеплень. Наша організація на емблемі United Kennel Club International, єдинна кінологічна організація під патронатом Євросоюзу. Що це значить? В нашій організації можуть представляти, експонуватися собаки різних кінологічних організацій. У нас приймаються всі родословні. Приїхали і дитячі хореографічні колективи – пірует, гламур, а також вихованці Воскресенського палацу культури.
На запрошення Олександра Воєводіна Воскресенський палац культури привіз два колективи. Театр козацького бою і творчий художній хореографічний колектив «Асена», де ми з нашим хореографом зробили спільний номер, в якому намагались висвітлити чоловіче і жіноче начало, де козаки як охоронці спокою та порядку, а дівчаточка як берегиня, які своїми крильми затуляють нашу країну від всіх негараздів. Миколаївська школа козацького бою «Буський Спас», яка виступала співорганізатором, показали миколаївцям традиційні козацькі танці та прийоми. Цей захід, я гадаю, дуже приємний тому, що, по-перше, це не просто виставка, а виставка і концерт. Тобто ми можемо побачити не лише тварин, але і виступи людей, виступи дітей. І гадаю, що таке поєднання буде дуже цікаво для людей міста. Я гадаю, що в подальшому так само будуть проходити заходи. Та, як завжди, козаки приймали дуже гостинно. Пригощали всіх бажаючих традиційною козацькою стравою – козацьким кулішом. Наступна виставка відбудеться вже наступного року. Як завжди, до Дня міста. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Футбольна команда відомих миколаївців зійшлась у протистоянні з командою «Зірок» української естради. На передматчевій прес-конференції Олександр Сінкевич одразу заявив, що команда відомих миколаївців збирається вирвати перемогу у київського клубу «Маестро». До миколаївської команди увійшли представники влади, директори підприємств, відомі спортсмени та військові. Футбольний клуб «Маестро» хизувався такими ігроками, як Ярмак, Олександр Кривошапко, Вадим Олійник та інші. Капітан команди Олександр Сенкевич на прес-конференції розповів, для чого влаштували цей матч. Ми вирішили пригласити відомих виконавців на День міста виступити перед горожанами, зробити їм сюрприз, подарити їм море позитиву, ну і заодно вирішили їх наділити футбол. З перших секунд протистояння на полі стало гаряче. Не дивлячись на незначну кількість тренувань, миколаївська команда демонструвала небачені передачі, фінти та професіональні трюки. На перших хвилинах гри віце-мер Шевченко почав створювати біля воріт супротивника небезпечні моменти, на що зірковий голкіпер відреагував пропущеним першим м'ячем, який виборов та відпасував все той же Шевченко. Жителі міста щосили підтримували миколаївську зіркову команду, але хитрий супротивник виявився трохи сильнішим через те, що команда не прогулює тренування. З мінімальною різницею в забитих м'ячах, а саме 4-3, футбольний клуб «Маестро» переміг відомих миколаївців. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І дякую, що ви залишалися поруч. Бажаю вам лише гарних новин. Побачимось зовсім скоро.